За статистики, 9 з 10 жінок отримують травми м'яких тканин під час перших пологів, 7 з 10 – під час повторних пологів. Найчастіше травмуються тканини промежини, які розтягуються в потужний період. Тому важливим аспектом підготовки до пологів є покращення еластичності промежини. Передпологовий масаж промежини зменшує опір тканин та підвищує еластичність слизової. Масаж допомагає зменшити частоту розривів та потребу в епізіотомії. Рекомендовано починати робити самомасаж з 34-го тижня вагітності, 3-4 рази на тиждень. Тривалість одного сеансу – від 5 до 10 хвилин. Для комфорту рекомендовано використовувати вагінальні гелі з гіалуроновою кислотою, зволожуючі гелі або натуральні олії. Не використовуйте мінеральні олії та вазелін. Перед проведенням масажу прийміть теплий душ та оберіть зручну позу. Це може бути позиція лежачи на боку або сидячи. Важливо глибоко та повільно дихати, що також сприяє зменшенню опору м'язів. Як робити масаж промежини? Для початку нанесіть на великі пальці невелику кількість гелю та обережно вставте пальці в піхву на 3-4 см. Сильно, але обережно натисніть пальцями на промежину вниз. Утримуйте протягом 1-2 хвилин. Ви можете відчути печіння або поколювання, але ці рухи не мають викликати біль. Далі проведіть пальцями зі сторони в сторону рухом у формі U, розтягуючи стінки піхви протягом 1-2 хвилин. Не робіть масаж, якщо у вас низько розташована плацента, є вагінальна інфекція або пошкодження на шкірі рук. Запитайте у свого лікаря про методи полегшення пологів та зниження ризику травматизації. Дізнайтесь більше на сайті gynodec.com.